Вибух на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної станції стався о 1:23:48 26 квітня 1986 року. Вже 26 квітня було відомо, що рівні радіації в місті загрозливі для життя людей. Але, на жаль, населення міста Прип'яті про це не інформувалося. Була відключена міжміський зв'язок, було заборонено виїжджати з міста, робилося усе, щоб інформація не поширилася за межі Прип'яті. Короткі терміни, буквально за 2-3 години велике місце було евакуйовано, це близько 50 тисяч було вивезено за межі міста Прип'ять. В той же час на території станції були ділянки, де рівні радіації перебільшували сотні, а то і тисячі рентген. Але було бажання якнайшвидше приборкати наслідки цієї катастрофи. І люди відповідальні, з усвідомленням можливих небезпек, цю роботу виконують. Точно так же, я думаю, працювали і журналісти в той час. Суспільство мало знати, що там відбувається. Соціальна потреба в цій інформації була колосальна. Просто колосальна. У нас, коли відвідувачі підходять до екранів, моніторів, на яких йде записи тих подій, я питаю, скільки ви бачите тут людей в кадрі? Четверо. А був ще й п'ятий. Хто? Оператор. Тих же складних і відповідальних умов. Знайомі дівчата торгують кавою, пиріжками. Пиріжками. Газетами. Обережно, хлопці, там позаду перешкоди усілякі. Препятствия всякі. Напевно, заради цього варто було приїхати. Знаєте, інженери кличуть і кажуть, як огидно знімають наші оператори, подивіться. Дивіться, все жовте. О, Любаню, привіт. Привіт. Ти настільки хотів мене бачити? Рідна, я дуже радий. А де твоя палиця? Сьогодні я очі замилю, кинув, іду без палиці. Коли сталася аварія в Чорнобилі, мені було 26 років, і я вже працював декілька років на телебаченні із 77-го року. Спочатку ніякої розмови, ні про які вибухи не було. Взагалі, це було настільки засекречено, що точно можна сказати, що десь до 10 травня ніхто нічого не казав і не знав. Це в той час, що територія Білорусі вже була забруднена, вітер змінювався і забруднилась територія Російської Федерації, йшло забруднення країн Прибалтики, Скандинавії, радіоактивні хмари поширюються далі і далі.
сказали 2 числа. Сказали, 2 числа потрібно їхати до Чорнобиля. І негайно була сформована бригада. Перші зйомки Чорнобиля провів Валентин Антонович Юрченко. Ця людина унікальна тим, що це перша людина, очима якого світ побачив, як реально горить 4-й реактор. КДБ просто прогавили. Ще не було цензури іззовні, що можна, що не можна. Вони просто прогавили. Як вони домовилися знімати з гелікоптера, я не знаю. Але, власне, проліт над палаючими останками реактора знято камерою Юрченка. А ось дивіться. Бачите? Дивіться, вся фотографія, вся в зерні. Засвічена плівка була страшенна. Засвічена плівка була жутка. Ну, спробуйте зайти. Заходьте. В той день, в ту ніч, ніхто нічого не пояснював. Я не бачила Валентина ніде, абсолютно не знала, де він, той Юрченко, дівся. І сиділа, і чекала його дуже довго. Ось портрет Валентина. Валентина. Бачите на горі? І вон ще, і ось один ще один портрет. Він з'явився десь після години ночі. Каже, нічого не питай, бери великий кульок, каже, бери великий кульок. І починає роздягатися на порозі, так, скидає з себе. Якісь туфлі такі, Бог його знає, такі, знає, наче підібрав десь на смітнику. І якісь такі, щось зверху, типу халата на нього. Кажу, що це на тобі? Каже, нічого не питай, оце все збирай, каже, і складай у кульок. Зразу все скидай. Я вже зрозуміла, що щось, Бог його знає, що. І тоді він зразу це все поскидав, у ванну плюхнувся і каже, мені душ і мий мене, скільки, каже, вистачить терпіння, скільки сил, скільки можеш, каже, ти мене мий. На жаль, радіацію неможливо нейтралізувати якимись хімічними речовинами. А потім я вияснила, що це була така розвідувальна поїздка наших операторів. Це всі вже знають. Ми розуміли, що ситуація дуже серйозна і буде правильно, якщо ми будемо підстраховувати наших колег. Вийдемо і почнемо їх підміняти. І почнемо їх підміняти. Нікого не примушували. Це був дійсно порив, який я розумію. Я тепер розумію, хто такі добровольці, які йдуть добровільно на фронт, щоб врятувати свою країну. Це абсолютно той же настрій. Абсолютно теж було настроєння. Захотіли ми майже всі, тому що професія така. Це цікаво, якщо десь щось відбувається. Ти повинен це побачити і показати. Я підійшов до головного оператора українського телебачення Юрія Андрійовича Федорова і сказав, Юрій Андрійович, якщо потрібно підмінити хлопців, я готовий, можете на мене розраховувати. Наступного дня я побачив себе в розкладі. «Час і новини». Програма «Час» для Москви і новини були на замовлення. Ми знімали для актуальної камери. Така програма 30-хвилинна була. Але інформація ще йшла і на Москву, і для МАГАТЕ. Ось завдання, про що ми повинні були зняти і розповісти. І те, що було задумано, і те, що знімалося, воно тільки у нотатках. Насправді ніхто не знав, що нас там очікує і як все повернеться. Але це і найцікавіше у професії – швидко зорієнтуватися і передати все. Виїжджали до Чорнобиля достатньо рано.
годину 8, напевне. Їхали години півтори. І ми йдемо, йдемо, і тут починає клацати всередині ось цей датчик. Нічого, а потім виїжджаємо, і він перед нами якраз стоїть. Реактор ось так, на бік перекошений. А ми, виявляється, до рудого лісу заїхали. Це був цвинтар із рудих гілок, а вся хвоя лежала, і це була найбільш забруднена зона, яка може бути. Тому що, коли хлопнув реактор, якраз у цей розлом і лупонула вся радіація. І ліс постраждав першим, і показав, наскільки там небезпечно. І ось я у вікно, як сидів із камерою, відкрите вікно, ось так просто встав і включив камеру. Ось так я вперше побачив реактор. Була встановлена максимальна доза, припустима для учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Вона становила 25 бер. В тому ж самому рудому лісі були ділянки і 400, і 500, і 800 рентген. Про що це свідчить? Що, перебуваючи на таких ділянках, вони отримали дози, які в подальшому могли привести як летальним випадкам, так і гострі проміневі хвороби. Дозиметристи працювали як сталкери у фільмі Тарковського. Вони йшли вперед, дізнавалися, де ти хочеш бути, на яку точку ти хочеш вийти. Ви хочете зняти звідти? Так, я хотів би відзняти з того пагорба. Чекайте. Він брав дозиметр і казав: дивіться, як я рухаюсь. І він починав рухатися по якійсь дивній кривій, хоча пройти 15 метрів. Він міряв, де менше фону, і каже: ви бачили, як я йшов? Так, ідіть тільки крок у крок. Я чув це дуже часто, і крок у крок я виходив на цей пагорб. Дозиметристи були досить спокійні хлопці. Усе в нормі, як правило, говорили вони. Але одного разу, вочевидь, в одного з них здали нерви, і він сказав: ви довго стоїте на цьому місці, на точці, як ми кажемо. Послухайте, говорить, що насправді тут відбувається. І він увімкнув звук лічильника Гейгера. І лічильник почав стріляти, як кулемет. Це ті самі частинки, які щосекунди пробивають твоє тіло, як кулі. Ось цей невидимий ворог. Ми постійно були пронизані радіацією. Тому були дуже небезпечні точки, де дійсно потрібно було працювати дуже швидко. Це окрема пісня, як то кажуть, як ми були захищені. При кожній організації була так звана цивільна оборона. І ось цивільна оборона надала нам засоби захисту. Це були гумові чоботи 43-го розміру, а в мене 40-ї. Це якісь дивні куртки і штани, такі як у таборах, тільки без смужок. І дали маску. Та й маски нам дали такі, для того, щоб фарбувати, а потрібно було зовсім інші. Ну а потім, коли працювали, то забували про це все. І найцікавіше, він сказав, що все це потрібно привезти і здати. Я коли приїхав і на стіл йому поклав, так він з кабінету чкурнув, тому що зрозумів. А команда була принести. Я кажу йому: ось, я приніс. Камери теж були заражені. Але вони були залишені в експлуатації. Ні в якому разі не можна було привозити з зони відчуження радіаційно забруднені предмети, одяг, відеокамери, фотоапарати і таке інше. Тому що вони становили загрозу не тільки для тих, хто безпосередньо ними користувався, а тими, хто потім в подальшому обслуговував цю техніку. Вона ж радіаційно забруднена. Зараз вона вся обідрана, знято ізоляцію, знято всі м'які частини, вітрозахист. Тут це не випадково, тому що ці речі м'які, вони дуже набирали радіацію. А оператор слухає підслушкою тут, і коли ми прикладали камеру до вуха, ми отримували весь фон, який йшов.
Не просто підслушка, а в даному випадку добре засвідчувало ось цю частину голови. Але поки що голова працює. Напевно, тому працює, що ми вчасно це обдирали. І тому вона так і виглядає побитою. Тому що намагалися обідрати з неї все, що було можливо. Все м'яке, щоб не фонило. Камера чи фотоапарат повинні бути в герметичному боксі. Відкрита лише об'єктив. Решта людина має закрити для того, щоб не забруднити і потім не ховати цей механізм, бо застосовувати його стає небезпечно. У перші два місяці у нас під ногами ще був неприбраний графіт. Той самий графіт, який розвалився. Розлетілися стрижні графітові на дуже великій відстані. Ми вилетіли на гелікоптері і знімали унікальну операцію. Основний гвинтокрил повинен був опустити в трубу триметрового діаметру, знамениту трубу Чорнобиля, опустити датчики. Унікальність зйомки у тому, що я одночасно міг спостерігати, як на даху бігають із протигазами, завернуті в протирадіаційну форму солдати із совковими лопатами і скидають залишки сміття і цього графіту із дахів. Гвинтокрил дуже гримів, вікно було відкрите, мене пристебнули. Вони теж трималися, як могли. І коли я намагався знімати ліквідаторів, які бігали по даху, а з правого боку сидів товариш із компетентних органів, він нахилявся до мого вуха і говорив: «Вам же сказали знімати гвинтокрил, не потрібно їх знімати». Я відповідав: «Добре, але я робив вдох, вмикаючи камеру, а потім видох. І в цей момент вмикав камеру, начебто я знімаю гелікоптер. А насправді, коли камера опускалася, я встигав зняти декілька секунд людей, які бігали». Секунди. У вас все на секунди. Вискочив, зняв і заховався. А дозиметрист навіть не виходить, тому що там така радіація. Знімали в третьому енергоблоці. Там все було закрито, щоб перейти до четвертого, відзняти четвертий блок і добігти. Ми обраховували, як це можливо. Не пускали всюди. Ми самі, знаєте, як прошмигнули і все. І ви не сказали: «Ми виходити не будемо, ви самі біжіть». Говорить: «Я пускаю тебе на 30 секунд, не більше, а потім двері зачиняю». Знаєте, азарт професії – відзняти це за будь-яких обставин. Іде тільки оператор, а вся знімальна група чекає. І ти один заходиш у це, ну як до клітки із левом, і знімаєш. Відчуваєш гордість за професію, бо ти бачиш більше за всіх. Ми бачили дуже багато. Під недобудованим саркофагом стояли під дощем, а саркофагу недобудованого лило на них, і так налило, коли вони доїхали до КПП «Дитятки», їх поміряли і сказали: «Роздягайтесь і залишайте вашу техніку, ми вас так не випустимо». Ну що, вони роздяглися, Валя Юрченко дуже-дуже переймався, тому що казав, нові кросівки у нього були. Одного разу ми виїхали знімати третій реактор. Величезна зала із кілометр. Перший реактор без дверей, друга зала, третя зала і четверта, якої більше не існувало. Усе під одним дахом. І хлопчик такий років 17, солдатик із погонами рядового, миє підлогу. Сидить на підлозі і дивиться на знімальну групу. Дозиметрист сказав: «Будуть брудні ділянки, якщо я скажу бігти коридором, біжимо». Бігом, побігли. І в один момент, десь посередині шляху, камера дуже важка, від бігу, від великої ваги, відстібується карабін, і камера падає на підлогу. А дозиметрист позаду кричить: «Бігом, не зупинятися!» І ми знову побігли.
І ось це бігом, і я дуже добре пам'ятаю цього солдатика, зовсім юного, і цю калюжу, яку він витирав, якось дуже флегматично. І ось це бігом, і падіння камери. Це можна відтворити буквально покадрово. Тамара Чала, Тамара Стратієнко. Це якраз той самий момент, коли ми починали запускати програму «Актуальна камера». І ось під актуальну камеру і почали видавати чорнобильські сюжети. Було принципово нове оформлення, таке дугоподібне. І для нас це все як вчора було, як кажуть старі люди. Як вчора, насправді. Після тих відряджень до Чорнобиля, скільки у нас померло операторів? Зовсім несподівано для всіх нас 6 листопада в Одесі у відрядженні у Валентина Антоновича в поїзді зупинилося серце. Комусь не пощастило, хтось не туди наступив. Ось Сергій Лосів, наприклад, постраждав і має хворі ноги. Можливо, якщо глянути сьогодні з огляду, треба було створювати якісь невеличкі пули. А так кожен канал, кожна інформаційна структура намагалася послати саме свого фотографа, саме свого журналіста. Внаслідок цього велика кількість людей отримала непомірне високе опромінення. Чи варто було це робити, чи не варто, це можуть сказати лише вони. Професія оператор – побачити, поїхати, відзняти все і показати людям, щоб цього просто більше не повторилося. Оператори у цьому сенсі – вони народ відчайдушний, це справжні оператори. Якби подібна ситуація повторилася, професійна зацікавленість перемогла. Я би поїхав би обов'язково. І не тільки до Чорнобиля. Якби не показували, що там трапилось, то може б воно все замовчилося. І ви уявляєте, більше, як на війні, мабуть, там втратили людей, і ніхто про це не знав. Хіба можна таке? Я відчуваю велику вдячність людям, які, працюючи на станції, змогли зафіксувати за допомогою фото, відеоапаратури, ті події, які там відбувалися. Мене звати Артем Рижиков, я оператор документальних та ігрових фільмів і маю певний досвід зйомок в Чорнобильській зоні. Ми їхали побачити і просто відчути цю місцевість. Знаєте, жоден кадр не вартий здоров'я людини, тим паче життя людини. Але скажу по своєму досвіду, що оператор, він зазвичай не звертає уваги на ризик, а він звертає увагу на цікавість події. Тому, якщо моє покоління, так, воно біжало на цей Майдан, отримало поранення, воно їздило на війну, також під великим ризиком. Я дуже поважаю цих операторів, які поїхали знімати саме за декілька днів після Чорнобильської аварії. Якби я був би на їхньому місці, я би зробив би те саме.